На початку лютого академічний симфонічний оркестр «Філармонія» повернувся із гастрольної подорожі містами Іспанії та Португалії. Приїзди, репетиції, концерти у великих залах – це все тривало понад місяць. Відпочивши від турне, оркестр «Філармонія» зіграв для чернігівців перший в цьому році концерт. Фізично трошки ми втомилися і так далі, але цей позитивний заряд, спілкування з такою прекрасною публікою, він має свої результати. Але, чесно сказати, мені наша чернігівська публіка подобається більше. Своїм шанувальникам симфонічний оркестр представив одну з гастрольних програм – «Гала Еспаньола». До неї увійшли твори популярних іспанських композиторів Сарсуел, Чапі, Бретона, Хіменеса, Чуїка, а також теми з опер «Кармен». Ми грали її разом з шикарним, просто фантастичним балетом «Еспаньол», які танцюють у стилі фламенко. Це була постійна насолода. Небагато у нас цих програм було. Ми переважно грали їх в Барселоні, в чудовому залі «Палау ді музика». «Гала Еспаньола» пронизана духом Іспанії і традиційною музикою, де поєднується мелодійність та запальний ритм. Єдине, чого не вистачало на концерті для повного уявлення про програму, так це іспанських танцюристів.